активізувалися кліщі, тортури в Кропивницькому СІЗО на собі відчув депутат обласної ради та кодування супутникових телеканалів відтермінували. Про це і не тільки ми розкажемо сьогодні у CBN на телеканалі «Вітер». Вечір добрий. Дев'ятиповерхівка горіла в Кропивницькому. Займання сталося на одному з балконів 7-го поверху по вулиці Попова. Рятувальники повідомили, горіли домашні речі та двері балконів двох квартир. Травмованих і загиблих немає, причину пожежі встановлюють експерти. О 19.07 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу. О 19.58 рятувальники локалізували пожежу та о 20.29 повністю ліквідували. Зі сказом борються у Злинці Маловиськівського району. Там скажений кіт покусав господаря. Чоловік вчасно звернувся до лікарів. Йому ввели вакцину, кота умертвили. Ветеринари припускають, кіт заразився сказом від укусу дикої лисиці. Відсьогодні у Злинці розпочали вакцинувати домашніх котів і собак від сказу. Котенятко молоде, пройшлий рік як робили пощеплення, йому ще не було 2 місяців. Так, а тепер зараз там проводиться вимушене щеплення від сказу. Так, котів, собак. Тим часом у Кропивницькому ветеринари борються з наслідками укусів кліщів. Лише за січень рятувати довелося у 5 більше собак порівняно з аналогічним періодом минулого року. Фахівці пояснюють, активність кліщів зумовила тепла погода. Вони не впадають у сплячку і продовжують розмножуватися. За сприятливих умов одна самка може привести тисячне потомство. Кліщі активізуються більше всього з марта по июль. Но так как у нас очень аномальная погода, то они круглый год. А так, если смотреть по статистике и по тому, как пишет литература, то при минус 10 клещей уже не наблюдается. Уже было у нас за этот короткий период 5 пациентов с острой формой пироплазмоза из-за того, что люди подумали, что зима, зачем их обрабатывать, а это очень важно. И поэтому нужно животных обрабатывать каждый год и каждый месяц. Клещ в первую очередь переносит такие заболевания, как пироплазмоз, бабезиоз, болезнь Лайма, и у людей он может вызывать энцефалит, у животных это не доказано. Перший випадок грипу з початку року зареєстрували на Кіровоградщині. Захворіла 19-річна дівчина з Кропивницького. Від початку епідсезону, тобто із жовтня місяця, це другий випадок захворювання. Пацієнти не мали щеплень. В обласному лабораторному центрі уточнюють. Загалом епідемічна ситуація в області спокійна. Нагадаємо, раніше фахівці попереджали про циркуляцію 4 штамів в Україні. 2 типу А – Брізбен і Канзас, і 2 типу Б – Колорадо і Пхукет. Мінус 23 канали у телевізорі тих, хто має супутникові антени. 4 найбільші медіагрупи переходять на платний формат роботи. У такий спосіб борються із піратством. Закодуються сигнали 1+1, Інтер, Україна, СТБ, ICTV та інші телеканали. Планувалося, що відбудеться це уже із завтрашнього дня, однак медіагрупи відтермінували перехід на 28 січня. У відкритому доступі залишається 40 українських каналів, а також закордонних. В тому числі російські. Для того, щоб продовжувати користуватися супутниковим телебаченням, варто оформити підписку на платні платформи або відмовитися від тарілок, перейшовши на Т2. Наявна інформація про те, що медіагрупи планують закодувати цей сигнал, починаючи з 28 січня. А чи висловлювала Національна рада занепокоєння з приводу вільного у той же час доступу українців до російських телеканалів? Національна рада, котра висловлювала і неодноразово свої застереження щодо ймовірного послаблення рівня інформаційної безпеки. Однак, ви ж розумієте, що Національна рада не має права втручатися в комерційну і редакційну політику, комерційну діяльність, редакційну політику медіагруп. Про тортури в СІЗО Кропивницького під час бунту публічно розповів депутат обласної ради Ярослав Бублик. Майже 2 роки він провів у слідчому ізоляторі. Нещодавно апеляційний суд змінив йому міру запобіжного заходу. Ярослава Бублика обвинувачують у шахрайстві у великих розмірах. За версією слідства, він позичав у заможних людей кошти і не повертав. Нині він перебуває під домашнім арештом. Громадська організація «Альянс Української єдності» дала прес-конференцію у Києві, де обговорили тему бунту і його придушення у Кропивницькому слідчому ізоляторі. Тоді 82 ув'язнених отримали побиття. За словами арештантів, їх катували кілька днів із 18 по 22 грудня.
закидували шумосвітлові гранати, заливали щось схоже на газ, ну прямо в кормушки. Там деякі люди стояли там на продолі, по них почали стріляти із помпових рушниць і почали просто забивати. Коли забивали людей і люди кричали, то просто стукали, всі разом починали стукати кійками по щитах, щоб не було чути, що хтось кричить. Застосування сили – це одне. Але ж, скажіть, будь ласка, заматувати людей скотчем, лупити палками, і, значить, причиною це виправдання в них таке, що в'язні зчинили спротив і напад. Це брехня, ніяких доказів цьому немає. Навпаки, вони, щоб приховати свої злочинні дії, навпаки, вони вимикають весь відеонагляд. Ну і це такого роду синці, вони прямо аж, в общем, вони, це страшне, люди. Це страшне, що там відбулося там в Кропивницькому СІЗО. Нагадаємо, з моменту заколоту у Кропивницькому слідчому ізоляторі оголосили особливий режим. Тривав він до 16 січня. Без водопостачання на дві доби в Кропивницькому залишилися будинки по вулиці Гоголя, 26, проспекту Винниченка, 1 і 3, а також заправка, мийка і кафе, які знаходяться в цьому районі. У зв'язку з проведенням робіт перед інструкцією водогону діаметром 500 мм по переулку Водосічному, сьогодні 20 січня з 9 години ранку і до 22 години 22 січня відключено водопостачання. Не таку децентралізацію хоче Світловодськ. Сьогодні вранці депутати тамтешньої міської ради зібралися на термінову позачергову сесію. Вони вимагають переглянути план формування ОТГ. Погоджений облдержадміністрацією, розподіл передбачає утворення трьох громад – Власівську, Великоандрусіївську і Світловодську. Остання матиме найбільше населення, але фактично не матиме доходів. Відтак депутати клопотатимуть перед Мінрегіоном не утворювати три ОТГ, а дотриматися формули «один район, одна громада з центром у Світловодську». У міськраді пояснюють, левова частка економічно активних підприємств знаходиться за межами Світловодська. Відтак від'єднання, наприклад, тієї ж Власівки означатиме майже мінус 20% доходів у міський бюджет. Сам Світловодськ є дотаційним містом. Обласна комісія без врахування інтересів Світловодської міської ради та громади, яка дійсно представником громади міста, включаючи той факт і враховуючи той факт, що згідно розподілу, саме варіант 2, СМТ Власівка, як входить до складу міста, що перешкоджає реалізації принципу «один район, одна громада» та перешкоджає економічно ефективному формуванню територіального устрою Світловодщини. Заблокувати вхід і встановити охорону на недобудовах доручив міський голова Кропивницького Андрій Райкович. Орендарі і власники мають також огородити недобудови, аби туди не змогли потрапити люди. Нагадаю, 14 січня в шахту ліфта недобудови по вулиці Жадова впав 19-річний юнак. Із численними переломами черепа, забоями та садами хлопця госпіталізували до обласної лікарні. Медики характеризують його стан як украй тяжкий. Ми повинні в черговий раз звернутися упереджено до власників і заставити або змусити виставити відповідні огорожі, щоб унеможливити перебування без потреби там людей, чи дорослих, чи дітей. Винести на смітник чи віддати на переробку ялинку після свят задаються питанням жителі Кропивницького. Поки новорічні дерева утилізують. Однак міський голова Андрій Райкович доручив головному управлінню житлово-комунального господарства організувати переробку ялинок на тирсу. Наразі зі сміттєвих майданчиків підприємство «Екостайл» вивозить ялинки на полігон. Там їх утилізують. Містян закликають залишати дерева біля контейнера і не кидати їх у сміттєві баки. От у нас вдома була ёлка, сосна, точнее. Естественно, хочется её вынести на вторичную переработку, но, как оказалось, у нас в городе отсутствуют такие пункты. Так что приходится выносить её просто к урнам,
потому что везти на свалку возможности нету. Ну, так что вот хотя бы перевязал, чтобы людям было проще вывозить на машинах. Мы будем разом с коммунальными предприятиями, с ЖЭО, вивозити ялинки на міське сміттєзвалище, де ми будемо їх приймати безкоштовно. Якщо у когось є можливість, наприклад, приватного сектору, вивезти ялинки на міське сміттєзвалище, ми приймемо абсолютно безкоштовно такий вид відходів. Оскільки нинішнім законодавством, як власне українським, так і нашим місцевим, питання зелених відходів не врегульовано. В нас є окрема карта складування для органічних відходів, тобто там вони просто-напросто перегнивають. Без звичайних подій відсвяткували віряни водохреща на Кіровоградщині. Про це прозвітували рятувальники. Розповіли, в офіційних місцях для купання організували 32 пости. Чергували 105 рятувальників і 31 одиниця техніки. Біля річки Сугоклея за безпекою стежили троє рятувальників. Тут бажаючі попірнати почали збиратися з самого ранку. Приїжджали цілими родинами, охочих було багато. Навіть вишиковувались черги. Ми поїхали черга. Це гарна традиція, хоча ми її підтримуємо кожен день. Я окунаємося кожного ранку у нас в каплички. Це того, де не було. Тому сьогодні для нас це таке екзотичне заплив у відкритому водоймищі. У період чергувань працівників пожежно-рятувальних підрозділів області не виникло надзвичайних подій на водних об'єктах, які були визначені як офіційні місця святкування водохрещення. Такими були новини понеділка. Я з вами прощаюся. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. На все добре. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У вівторок, 21 січня, синоптики обіцяють хмарну з проясненнями погоду та без істотних опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 0 до 5 градусів тепла, вночі від 0 до 5 градусів морозу. По місту в день синоптики прогнозують від 2 до 4 градусів тепла, вночі від 1 до 3 градусів морозу. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Ми таки наколядували сніг, хай і невеликий, і без казкових хуртовин, та не повсюди, проте ж все ж відлітав ранковим понеділком. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».